Весільний фотограф, коміки та ресторатори. І це ще не повний список тих, хто невдовзі займе місце в українському парламенті. За 2 місяці після перемоги шоумена Володимира Зеленського на президентських виборах результатами здивували вибори парламентські. У більшості мажоритарних округів нові обличчя зі «Слуги народу» посунули ветеранів політичного життя. Докладніше Олена Стецюк розповість. Кусь залізо поки гаряче. Бренд Володимира Зеленського спрацював і на позачергових парламентських перегонах. Депутати, які десятиліттями представляли регіони, тепер мають посунутися. І байдуже, що мало хто нових обранців знав раніше. Тепер поза парламентом і колишній спікер Володимир Литвин, який поступився молодому журналісту Дмитру Костюку, і депутат 6 скликань Сергій Ківалов. Дорогі одеситы, я признаю результати досрочних виборів в Верховну Раду України, якого переміг одеський ресторатор Олексій Леонов. Не проходять до парламенту 9-го скликання і брати Добкіни. Утім, веселити нових депутатів все одно буде кому. На малій батьківщині президента по мажоритарці пройшов актор-кварталівець Юрій Корявченков, більш відомий як Юзик. Та на цьому список коміків не завершується. Цей керівник гумористичної студії Роман Грищук і ведучий Олександр Скічко. Ти що і пародіст, це правда? Це все неправда, це повний наклеп, це дармоїди, держиморди про мене говорять. І усе це буде кому зафільмувати, бо на Запоріжжі обрали 29-річного весільного фотографа Сергія Штепу, нині безробітного, замість депутата 4 скликань і мільйонера В'ячеслава Богуслаєва. А ще буде кому парламентське меню, у разі чого підкоригувати. У Раду проходить столичний ресторатор Микола Тищенко. Моя позиція чітка та жорстка. Знову ж таки від команди «Зе». Ті дані, які є зараз уже наявні, офіційні, дійсно свідчать про те, що мажоритарка, вона не спрацювала в традиційний спосіб, а бренди політичних партій, топ-партій, вони в цілому сприяли і вибору громадян. Те, що поза бортом парламенту залишаються політичні ветерани, це добре, каже політолог Андрій Смолій. Але на цьому позитив завершується, бо здебільшого нові обличчя не мають нічого спільного з процесами державотворення. Ми отримуємо таку бомбу уповільненої дії, коли в нас у Верховній Раді можуть бути дійсно некваліфіковані народні депутати, які будуть лише перший рік вчитися, знову ж таки, як працювати. І це є найбільша загроза того, що парламент, який під час збройної агресії Росії проти України повинен дійсно продукувати якісні зміни, повинен бути кваліфікований, професійний, він може виявитися абсолютно аморфним. Але не всім потрібні нові обличчя. Вкотре до парламенту потрапили Вадим Новинський, Віктор Балога та Олесь Довгий. Аналітики руху «Чесно» кажуть, найбільше чинних депутатів поки що перемагають на Закарпатті. Проте загалом по Україні є певна тенденція. Серед 16 переможців, які є чинними народними депутатами, ми порахували, що 11 з них є гречкосіями, тобто надавали безкоштовні товари або послуги в межах свого округу від себе або від імені благодійних фондів, а також 14 фігурантів антикорупційних розслідувань. У найменшому окрузі України, прифронтовому Зайцевому на Донеччині, переможця визначили всього 220 виборців. Олександр Ковальов, за даними ЗМІ, у 2014 році займався вивезенням беркутівців з Києва. На цьому ж окрузі висувалася й герой України Надія Савченко. Отримала вона лише 8 голосів. Олена Стецюк, Василь Синіцин, Заман, АТР.